Героїчний народ України триває дев'ятий день війни, дев'ять днів героїчного протистояння, мужності і відваги українського народу, дев'ять днів тотального супротиву. Ведуться запеклі бої. Ворог зазнає величезних втрат у людських ресурсах та в техніці. Російська армія та її вищі чини розповідали про те, як вони за тиждень будуть скидати сили НАТО в ламанш, а натомість їхні солдати кидають техніку та здаються в полон. В Десятках міст і сотнях селищ ідуть бої, і всюди ворог стикається з супротивом не лише бійців, але й всього населення. В Вагонії власної поразки Росія вдається до все більш злочинних дій, Завідає авіаційні удари по житлових будинках, по лікарнях, по школах та навіть по пологових будинках. Сьогодні вночі окупант зі всіх сторін готив по запорізькій атомній електростанції у місті Енергодар. Президент України терміново звертався до лідерів країн Великої Сімки. Я терміново телефонував керівнику МАГАТЕ Рафаелю Гросі і повідомив, що в і страху ворог здатний спричинити найбільш масштабну трагедію з часів аварії на Чорнобильській атомній станції. Радіація не має кордонів. Можлива зона ураження весь світ. В черговий раз закликаю міжнародну спільноту в особі МАГАТЕ Європейського союзу забезпечити прибуття на всі п'ять атомних станцій України миротворчих груп у складі представників ЄС, МАГАТЕ та Державної інспекції ядерного регулювання України. Це питання безпеки всього світу. Вже є важливе рішення Ради ООН з прав людини. Буде створено комісію з розслідування фактів злочинів Росії проти мирного населення України. Так само розпочинається робота міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів терористичних військ Росії в Україні. Це означає, що всі винні в смертях людей, особливо цивільних, обов'язково будуть покарані. Тепер я хочу звернутися до всіх українців. Наш тотальний супротив ворогу має відбуватись на всіх фронтах на передовій, в тилу на тимчасово окупованих ворогом територіях. Час кожному взяти себе в руки і з холодною головою подумати, де він може бути найбільш корисним. Якщо у вас є досвід бажання, ставайте до лав територіальної оборони, допомагайте волонтерам, долучайтесь до інформаційної атаки на ворога, працюйте на своєму підприємстві, підтримуйте один одного, знайдіть своє місце і робіть свій внесок. 40 мільйонів людей, об'єднаних спільною ідеєю перемоги, неможливо спинити, і головне неможливо перемогти. Уряд зараз працює 24 на 7. Сьогодні у нас два головних завдання: перше це забезпечення потреб збройних сил України та інших збройних формувань, друге забезпечення цивільного населення товарами першої необхідності навіть в тих регіонах, які наразі на, на, на заблоковані, і через бойові дії чи окупацію. Організація зелених коридорів для евакуації цивільного населення, доставка гуманітарних вантажів вчора. Я мав розмову з президентом Червоного Хреста Петром Маурером. Він запевнив мене, що Червоний Хрест зробить все можливе для допомоги в евакуації українців, доставці їжі та медикаментів у місця, де тривають бойові дії. Сьогодні Укрзалізниця стала компанією, яка за рахунок державних коштів закуповує їжу, пальне, ліки для потреб держави та постраждалих від війни людей. Останнім рішенням уряду ми спрямували на ці цілі 18 мільярдів гривень. Принагідно дякую залізничникам, які, не дивлячись на ризики, продовжують виконувати свою роботу та рятувати людей. Українці! У нас єдина мета звільнення України від російських загарбників, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!